6 лютого на календарі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску в анонсі. Про головне – сесійні рішення, доступні ліки, державна програма в дії, децентралізація на Закарпатті – шлях до розвитку. 6 лютого розпочалось пленарне засідання сесії Верховної Ради України. Сьогодні депутати розглядали в другому читанні законопроект про ринок землі. Нагадаємо, в першому читанні законопроект ухвалили у листопаді. До другого читання було внесено близько 3000 правок. Народні депутати, в тому числі і закарпатський, Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват, Владислав Поляк вимагають в прем'єра призупинити рішення про плату за транспортування газу. Абуденська плата за розподіл доставку газу для населення викликала чимало обурень серед населення. Жителі скаржаться на несправедливу та непомірну плату за транспортування природного газу, який надається газопостачальними організаціями України для всіх без винятку побутових споживачів. Розмір абонентської плати за транспортування часто перевищує розмір плати за саме блакитне паливо. Окрім того, в країні повністю відсутній контроль за якістю блакитного палива, що постачається споживачам. Тож народні депутати України звернулись до прем'єра Гончарука з вимогою призупинити дію постанови НКРЄКП про абонплату за транспортування газу та розглянути можливість внесення як невідкладного законопроект про ринок природного газу зі змінами та доповненнями в частині запровадження абонентської плати за розподіл доставку природного газу. У Кабінеті міністрів планують оцифрувати 50 державних послуг вже в 2020 році, за якими найчастіше звертаються українці. Про це заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час виступу на презентації мобільного додатку «Дія». Він нагадав, що уряд почав з того, щоб в смартфон закачати найпотрібніші документи. Більше того, ми розширюємо функціонал документів. Це означає, що за водійськими правами тепер можна буде купити квиток, до прикладу, на літак, додав Гончарук. На Закарпатті затримали чоловіка, який намагався за 700 доларів купити в офіцера схему розміщення прикордонних нарядів. Володіючи нею, зловмисники мали б можливість вільно переміщувати контрабандні цигарки поза пунктом пропуску. Вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру та обрання йому запобіжного заходу, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Більше 20 пунктів порядку денного розглянули під час засідання 20-ї сесії Хуцької районної ради. Реалізація адміністрування та впровадження медичної реформи на Хущині та, власне, про рішення депутатів у відеоматеріалі від наших колег з РТК «Хуст». Далі. Розгляд та затвердження десятка програм, впорядкування майна комунальної власності та бюджет стали об'єктами уваги депутатів Хуцької районної ради під час 20-ї сесії. Це і дорога, це і підведення газу, це і робота освітніх закладів, це і робота об'єктів культури, це і робота адміністративних будівель і корпусів. Тому раді, що депутати вертаються до плідної роботи. Що торкається роботи навчальних закладів, тому, бачите, група депутатів, два депутатські запити безпосередньо направлено на те, щоб узнати, чому саме і що призупинило роботу навчальних закладів. Ми розуміємо, що із 1 лютого піднялася ціна не тільки на подачу газу, не тільки на транспортування газу, але і за сам спожитий газ. Тому ось ці наболілі питання якраз обговорюються депутатами. Принципово важливою для Хуцького району зараз є концепція реалізації медичної реформи. Саме з цим була пов'язана левова частка проєктів рішень, яку підтримали районні депутати. І амбулаторії, і вторинна ланка, вони відносилися підпорядкування Хуцької районної державної адміністрації і до відділу охорони здоров'я. Зараз в процесі реформування ми створили первинну ланку, це сімейні лікарі, і у нас укладено біля 60% населення декларацій з відповідними лікарями на медичну послугу. Якщо на сьогоднішній день тільки за направленням сімейного лікаря, ми повинні з вами звернутися до більш фахової медичної допомоги вторинної ланки, то, на превеликий жаль, у нас не є достатнього діагностичного обладнання. Кожен зараз лікар, який приймає пацієнта, він повинен мати комп'ютеризоване робоче місце, тому що безпосередньо лікарня буде отримувати кошти за надану послугу від Служби здоров'я України.
За словами очільника районної ради, є всі шанси успішно реалізувати медичну реформу у Хуському районі, адже зараз активно реалізується ціла низка реконструкцій та будівництв медустанов. На Рахівщині 32-річний чоловік під час сварки до смерті побив свого 59-річного батька. 5 лютого вранці до поліції надійшло повідомлення зі служби 102 про смерть 59-річного жителя села Верхнє Водяне. За викликом виїхала поліція та судово-медичний експерт. Останній засвідчив, що смерть настала внаслідок нанесення чоловіку численних побоїв. Причиною сварки могло стати систематичне вживання потерпілим алкогольних напоїв. У скоєному чоловік зізнався. Уночі у Тячеві невідома особа здійснила підпал автомобіля марки «Мерседес Віто», який належить місцевій жительці. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що невідомий чоловік, проникнувши через металеві ворота на приватне дворогосподарство жительки Тячева, здійснив підпал автомобіля, який стояв у дворі. За цим фактом розпочали розслідування. Осіб, які вчинили злочин, розшукують. Водночас правоохоронці звертаються до громадян з проханням, які були свідками подій або мають будь-яку інформацію, яка допоможе в розкритті злочину, повідомити про це в Тячівський міський відділ поліції або на телефон 102. У Мукачеві вкрали автомобіль Audi 6. Автомобіль темно-синього кольору 2013 року випуску знаходився в гаражі за місцем проживання заявника. Поліція звертається до громадян, якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження вказаного транспортного засобу, терміново повідомити за телефоном 102. 5 лютого Кабінет міністрів України визнав спроможними 7 закарпатських об'єднаних територіальних громад, в яких 22 грудня 2019 року відбулись перші вибори. Таким чином, на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом можуть перейти Косинська громада, Бергівський район, Великоберезнянська громада, Великоберезнянський район, Зарічанська громада, Іршавський район, Довжанська громада, Іршавський район, Кам'янська громада, Іршавський район, Грондівська громада, Мукачівський район, Крицьківська громада, Свалявський район. Цими днями на Свалявщині в Полянській ОТГ говорили про просування адміністративної реформи в Україні. Наразі є ряд проблемних питань, без яких є остаточне завершення у 2020 році неможливе. Наші журналісти знають більше. Адміністративну реформу в Україні мають завершити у 2020 році. Принаймні, так було анонсовано на початку її запуску у 2014-му. В нашому регіоні процес децентралізації до 2019 року проходив досить кволо. Саме на Закарпатті була створена найменша кількість ОТГ. Після зміни голови ОДА Геннадія Москаля, якого називали головним противником реформи в краї, процес пожвавився. В кінці грудня 2019 року уряд затвердив перспективний план Закарпаття і, власне, перед деякими громадами стало питання виборів. Хтось їх вже провів. Але є й такі, які були створені кілька років тому, і якраз у них виникають питання. Полянська ОТГ діє вже третій рік. Цими днями очільник громади поспілкувався з журналістами і озвучив головні проблеми реалізації реформи. На жаль, на сьогоднішній день, навіть вже реформа вже в нас відбувається з 15-го року, на сьогоднішній день ще так чітких правил гри і не визначено. На жаль, в Україні відбуваються зараз процеси, де на органи місцевого самоврядування хочуть повноваження передати, тобто завдання на покупку дають, але про фінансування якось забувають. І це викликає дуже багато супротиву і виникає дуже багато питань. А як бути далі? На думку Івана Дрогобецького, основна проблема наразі полягає в недосконалості законодавства. Адже повноваження ОТГ на себе перебирає, а частина коштів однаково йде на Київ. В Україні відбувається реформа, на яку ніхто до кінця не визначив джерела фінансування тих повноважень, які передаються делегованих. І не визначено ще до кінця, а що мають виконувати, яку функцію мають виконувати органи місцевого самоврядування. Якби і всі функції, і нічого. Тому що дуже важко передаються функції із органів виконавчої влади. Ніхто не хоче від себе віддавати.
Додамо, що 5 лютого в Києві міністр розвитку громад та територій Денис Шмигаль на засіданні парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування заявив, що адміністративна реформа у 2020 році завершиться проведенням восени місцевих виборів на новій територіальній основі громад. Планується, що до квітня 2020 року в Україні вже буде затверджений адміністративно-територіальний устрій базового рівня, до червня – субрегіонального рівня. В третьому кварталі очікується прийняття нової редакції закону про місцеве самоврядування в Україні та необхідних змін до податкового та бюджетного кодексів. Четвертий квартал – прийняття актів, спрямованих на виконання названих законів. В Ужгороді встановили нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Про нові ціни на послуги для споживачів централізованого водопостачання та водовідведення опублікували в КП «Водоканал» міста Ужгород. Так, постановою НКРЄКП від 4 лютого 2020 року для водоканалу Ужгорода встановлено тарифи. На централізоване водопостачання – 22 гривні 79 копійок за один куб. На централізоване водовідведення – 11 гривень 17 копійок за один куб. Разом – 33 гривні 96 копійок за один кубометр. Тарифи набувають чинності з 5 лютого 2020 року, додають в КП «Водоканал» міста Ужгорода. З квітня 2017-го в Україні діє урядова програма «Доступні ліки». В ній задіяні тисячі аптечних закладів, однак до сьогодні є актуальною проблема доступності програми жителям сільських місцевостей. З 1 березня цього року мешканці сіл Мукачівської ОТГ матимуть змогу отримати медикаменти при амбулаторіях. Нагадаємо, програма державна, кошти на лікування, які отримують жителі від міської ради, фінансуються зі скарбниці міста коштом платників податків. Більше розкаже Ірина Марків. Урядовою програмою відшкодування вартості медикаментів «Доступні ліки» впродовж 3 років скористалася велика кількість українців. Однак і справді доступнішою вона є жителям міста, ніж села. Адже у віддалених населених пунктах аптек небагато, та й далеко не у всіх діє ця програма. А якщо їхати, припустимо, до райцентру за медикаментами, то це додаткові витрати, а отже і ліки виходять вже не такими доступними. Працівниками відділу охорони здоров'я Мукачівської міської ради було проаналізовано стан доступності жителів Мукачівської міської ОТГ, що проживають в сільській місцевості, до аптечних закладів. З 1 березня поточного року в амбулаторіях сіл Дерцен, Нове Давидково на базі аптечних закладів буде здійснюватись відпуск безкоштовно та з незначною доплатою медикаментів по державній програмі «Доступні ліки». Відпуск препаратів традиційно здійснюватиметься при таких захворюваннях, як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет другого типу, бронхіальна астма. Це більше, ніж 250 видів лікарських засобів. Про суму, закладену на реалізацію цієї програми у бюджет Мукачівської міської ОТГ на 2020 рік, розповіла Любов Мандзич. Також на базі аптечних закладів в амбулаторіях загальної практики буде здійснюватися відпуск по міській цільовій медичній програмі безкоштовного та пільгового відпуску лікарських засобів, на потреби якої з міського бюджету виділено у поточному році більше 20 мільйонів гривень. Щодо інших населених пунктів, що входять до Мукачівської об'єднаної територіальної громади – Лавки, Нижній Коропець, Павшино, Шенбор, то вони матимуть змогу? Будуть мати змогу купити за власні кошти на базі фельдшерсько-акушерських пунктів медикаменти та вироби медичного призначення повсякденного вжитку безпосередньо медичних працівників ФАПів. Нагадаємо, з 1 квітня 2019 року програма «Доступні ліки» перейшла на електронні рецепти. Відтак, потрібні препарати можна отримати у будь-якій аптеці України, яка має договір з Національною службою здоров'я України без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий. З початку епідемічного сезону в Україні внаслідок захворювання на грип померли 15 осіб. Про це на прес-конференції повідомив генеральний директор Директорату громадського здоров'я МОЗ України Андрій Скіпальський. За його словами, на сьогодні в більшості областей України перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ. А в багатьох закладах освіти запроваджуються карантинні заходи. За його словами, жоден померлий не був щеплений проти грипу. Скіпальський також повідомив, що в Україні працює гаряча лінія для консультацій щодо коронавірусу. Школи та десятки Мукачівщини також йдуть на карантин. Про це в соцмережі Facebook повідомив голова Мукачівської РДА Олександр Радиш.
Динаміка захворювань росте, хоч в деяких школах майже усі діти присутні, в багатьох закладах вже більше 50% відсутніх дітей. Так, згідно з рішенням районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, прийнято рішення призупинити навчальний процес в школах та дитсадках району з 6 по 14 лютого. Варто додати, що школи та дитсадки Мукачева закрили на карантин ще з понеділка 3 лютого. Загалом до 14 лютого на карантин закрили навчальні заклади в Ужгороді, Мукачеві, Берегові, Перечині, Рахівщині, Єршавщині, Виноградівщині та Свалявщині. В ДСНС Закарпаття показали кадри, як рятувальники допомагали водіям долати складні ділянки гірських перевалів. Вантажівки буксирували у Рахівському та Воловецькому районах, а ще ліквідовували наслідки падіння дерев. Як розповіла речник ДСНС Закарпаття Наталія Батир, окрім Єршавщини, негода вирувала ще в Ужгороді, Мукачеві та Сваляві. Так у Мукачеві вітер повалив дерево, яке перекрило вулицю біля пивзаводу. Також внаслідок негоди повалені дерева опинилися на автошляхах у Сваляві та у селі Кібляри. Тільки на Єршавщині без електрики залишилося 7 населених пунктів. У селі Ростоки Рахівського району на дорогу зійшов силовий потік. Наразі на дорозі сполучення Рахів-Богдан невеликі затори. Автомобілі пропускають по черзі. На місці Суву працює техніка, яка розчищає дорогу. В Угорщині цілодобово виловлюють тонни пластикових пляшок, які пливуть по річці Закарпаття. Спецтехніка працює біля угорського міста Вашарош-Намень неподалік кордону з Україною. У вівторок, 4 лютого, лише за половину дня було виловлено 60 тонн пластикового та іншого сміття. Урочистості з нагоди 5-ї річниці прийняття закону України про пробацію відбулися в Малому залі Закарпатської облдержадміністрації. Долучилися до святкування та вручення нагород представники керівництва краю, Ужгородської міської ради, Нацполіції, прокуратури, також Закарпатської установи виконання покарань номер 9, управління юстиції, громадських організацій та духовенства. Захід не оминули і наші журналісти. Закон України про пробацію прийняли в Україні 5 лютого 2015 року, а вступив у дію 27 серпня того ж року. Передувало цьому 13-річні сумніви, переговори та обговорення доцільності нормативного акту. У січні 2017 року для його виконання створено майже півсотні уповноважених органів та 6 управлінь, де задіяно понад 3400 працівників. З них у закарпатській філії 92. У багатьох країнах Європи і світу пробація існує багато років. У деяких вже понад 200 років. Тому цей інститут є давній, він себе дійсно виправдовує. Національна модель пробації передбачає роботу як на етапі досудового розгляду, так звана досудова пробація, так і на етапі виконання покарання альтернативного позбавлення волі і підтримки особи на шляху до змін, аби особа не вчинила повторне кримінальне правопорушення. Підготовки осіб до звільнення у вирішенні їхніх нагальних питань, такі як оформлення документів, вирішення питання житла, медичних послуг та інше. П'яторічницю закону України про пробацію відзначили урочисто у Малому залі Закарпатської ОДА. Велике навантаження. І я знаю, скільки часу, скільки серця, душі ви вкладаєте цю роботу, скільки нервів ви витрачаєте. Це дуже важка категорія людей, але завдяки вам ці люди не втрачені. Всі ми знаємо, що за 1-2 роки в місцях позбавлення волі людина практично втрачає ті основні людські риси. Ми насправді спасли багато-багато родин, сім і особисто багато людей, а їх в довіці є тисячі. Саме важливо – це мета цього закону. Я думаю, що комплекс заходів, які застосовуються до засуджених, пов'язаних із покаранням відміни від позбавлення волі, є дуже важливим. Важливість запровадження та діяльності пенітенціарної пробації в Україні підкреслили представники правоохоронних органів. Ви вживаєте заходи для будівництва держави, правової держави, для верховенства права. Робота із в'язнями, які є неповнолітні. Завдяки вам є налагоджена робота співпраці по жінкам, які утримуються в нас. Є належна робота по тим, які потребують вашої допомоги під час звільнення від відбування покарань з нашої установи. І я дійсно бачу ту належну роботу, ту професійну роботу, яку ви надаєте
під час відвідин нашої установи. Реалізувати основні завдання без співпраці з громадськими організаціями та підтримки духовенства не вдалося б, запевнив очільник Закарпатського центру пробації. На сьогоднішній день Товариство Червоного Хреста старається активно підтримувати і цей напрямок в плані підтримки клієнтів пенітенціарної служби. Ну, більше 50 учасників проєкту соціальної підтримки ваших клієнтів, які приходять за продуктовою допомогою, користуються банками одягу Товариства Червоного Хреста. У вас і у нас є одна одинакова цінність. Ми цінуємо чоловічу життя. Тому що якщо у нас її забрати, все остальное не має ніякого значення. Кожна людина складається з тіла, кожна людина складається з душі. І ви заботитесь за тілесну сторону, за тілесні моменти. Але ви знаєте, що в кожної людини є душа. І тому звертайтесь до нас, як священнослужителів, і тому наша Українська Православна Церква Мукачевської єпархії не залишається осторонь, тому що знає і вас цього навчає, що нема поганих людей, є погані вчинки. За успіхи у роботі та професіоналізм найкращих працівників Закарпатського центру пробації нагородили подяками, квітами та оплесками і визнанням. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Результати роботи – центр пробації. Обережно домашні прилади, будьте в безпеці. На цьому наш випуск завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.